Українські моряки в Лефортово. До військовополонених досі не пускають омбудсмена і адвокатів. Рух Керченською протокою відновлено. Частково розблоковано порти Бердянська і Маріуполя. Ціль – транскордонні тунелі Гізболи. Ізраїль розпочав операцію «Північний щит». Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Минулої доби ворог 14 разів порушував режим тиші на Донбасі. Найманці вели вогонь поблизу Кримського, Авдіївки, Водяного та Гнутового. Проти оборонців Троїцького застосували протитанкові гранатомети. Поранені двоє наших захисників. За даними розвідки, трьох російських окупантів було знищено, а ще трьох травмовано. Від початку цієї доби противник вогню у напрямку позиції ЗСУ не відкривав. До українських моряків не пускають адвокатів. Як повідомив захисник полонених Микола Полозов, він досі не отримав допуску до в'язнів, яких утримують у СІЗО Лефортово. За даними адвоката, на бранців чинять психологічні тиски, намагаються їх дезорієнтувати. Не пускають до моряків і омбудсмена. Людмила Денісова вже звернулася до ФСБ і російського уповноваженого з прав людини Тетяни Москальової, щоб їй надали дозвіл на відвідування ув'язнених військових. Частина полонених у Росії моряків – це випускники та курсанти Вітчизняного інституту ВМС. Після анексії Криму цей виш переїхав із Севастополя до Одеси. Деяких моряків викладачі пам'ятають досі, адже хлопці стали героями ще й студентських лав. Чим прославилися і чому стали зразком відданості України, розкаже Андрій Анастасов. Одеська морська академія «Інститут військово-морських сил». Саме сюди, з окупованого Криму, переїхали нахимівці. Серед них і Богдан Небелиця, нині захоплений у полон командир бронекатору «Нікополь». Ось навесні 14-го року він посміхається у Севастополі. Відразу після того, як з іншими товаришами відмовився присягнути Росії та заспівав гімн України. Ми покажемо, що ми браття. Творчі, вдумливий, працелюбний – так говорять про свого випускника Богдана викладачі. Ще один полонений – їхній курсант Владислав Костишин. Також переїхав до Одеси з Криму. На бронекатері стажувався один з найкращих на своєму курсі. Я більш ніж впевнений, що ці хлопці морально стійкі, сильні і віддані народу, щоб пройти через ці випробування. У мене в цьому особисто сумнівів немає. З особистого спілкування і знання цих військовослужбовців. Крім них, у російському полоні випускник інституту Андрій Драч та курсант Богдан Головаш. Та ще 20 українських моряків. Викладачі, обурені поведінкою росіян, кажуть, подумки всі зараз із хлопцями. Те, що вони офіцери з великої букви, в цьому не сумнівається ніхто. Ну, а фізичні навантаження їм треба перебороти. Викладачі впевнені, у складній ситуації біля Керченської протоки командири обох бронекатерів діяли мужньо та адекватно. І хоча могли відірватися від погоні, не залишили побратимів. Вони з легкістю могли розвернутися, застосувати свою швидкість, маневр. Але хлопці не залишили буксир, який не має швидкості, не має таких можливостей. Курсанти кажуть, те, що зараз відбувається з полоненими, для них стане ще одним моральним поштовхом бути стійкішими. Так само, як це було, коли хлопці заспівали український гімн на Кримському плацу. Наші курсанти будуть бачити, що наші моряки, які зараз там, вони не здаються. І ми зараз тут не маємо здаватися. Наразі курсанти інституту мають намір усіляко підтримувати родини полонених і сподіваються на найшвидшу зустріч з моряками. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Загострення ситуації на Азові обговорили в Європарламенті. Питання порушили на спільному засіданні комітетів із безпеки та міжнародних відносин. Олена Абрамович розкаже більше. Російська агресія в Азовському морі розпочалася далеко не тиждень тому. Блокувати торгові судна, які йшли до українських портів, Москва почала ще навесні. Тепер останні події змушують Київ готуватися до можливої воєнної агресії. З такою промовою у Європарламенті виступив представник МЗС України Олексій Макеєв. І в деталях розповів, що саме сталося.
Росія відкрила вогонь. Український екіпаж не відкривав вогонь у відповідь. Після застосування зброї було захоплено 3 українських кораблі у міжнародних водах. Це можна розглядати тільки як акт агресії проти України, посилаючись на резолюцію Генеральної асамблеї ООН від 1974 року. Київ очікує від Брюсселя посилення санкцій проти Москви, заявив Макеєв. На тому, що наявних обмежень недостатньо, наголосила й аналітик Центру європейської політики Аманда Пол. І попередила, є величезний ризик, що Росія закриє Керченську протоку та відріже цей економічний район України від світу. Окрім санкцій, потрібні й міжнародні спостерігачі. Має розгорнутись міжнародна моніторингова морська місія в Азовському морі та Керченській протоці. Росія звинувачує Україну, Україна – Росію. Тому міжнародна місія дасть змогу отримати повну картину, і це також допоможе запобігти подальшій ескалації ситуації. Також аналітик закликала зміцнити обороноздатність України, надавши їй воєнні кораблі. Утім, представник НАТО зазначив, це можуть бути лише окремі ініціативи країн Альянсу. Загалом вже і НАТО, і ЄС згодні. Росія перейшла межу в Керчі. Немає жодних виправдань такого використання воєнної сили проти українських кораблів і військово-морського персоналу. І, звичайно, ми закликаємо негайно звільнити екіпаж та кораблі. Таке застосування сили Росією на тлі все більшої мілітаризації території є абсолютно неприйнятним. Ми закликаємо до негайної деескалації ситуації і очікуємо на швидке звільнення кораблів та членів екіпажу. Наголосили і на необхідності допомогти Маріупольському та Бердянському регіонам економічно. Що ж стосується нових санкцій, то у євроінституціях уже обговорюють це питання. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу Інтер. Рух суден Керченською протокою до певної міри відновлено. Як повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян, частково розблоковані порти Бердянська і Маріуполя. Урядовець зазначив, що на вхід в Азовське море очікують 17 кораблів, на вихід один. Ще 9 стоять біля причалів у портах. За інформацією голови Держприкордонслужби Петра Цигикала, число суден, які чекають на прохід Керченською протокою, зменшилося з 400 до 170. У ЄС і США єдиний підхід до України. На цьому наголосила верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики. Федеріка Могеріні, вона підкреслила, що Європа та Сполучені Штати однаково зацікавлені у вирішенні питання про порушення Росії територіальної цілісності України. І тільки разом вони зможуть протистояти викликам Москви. Останні події в Чорному морі, за словами очільниці європейської дипломатії, це прямий наслідок грубого порушення правил мирного співіснування на європейській території. Безпеку в Чорному морі та Азовському сьогодні обговорюють на засіданні комісії Україна-Грузія-НАТО. Зустріч відбудеться у рамках дводенного саміту міністрів закордонних справ країни Північно-Атлантичного альянсу, який стартує в Брюсселі. Україну представлятиме очільник МЗС Павло Клімкін. На саміті також планується обговорення порушень Росії договору про ліквідацію ракет малої та середньої дальності. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Організація закликає Росію до прозорого дотримання угоди про роззброєння. Інакше обіцяє рішучі дії у відповідь. Нагадаю, держави НАТО і, зокрема, Сполучені Штати звинувачують Москву у тестуванні і розробці ракетної системи, що підпадає під дію двосторонньої угоди. Москва ці звинувачення відкидає. Напередодні в Україні почалися збори резервістів та військовозобов'язаних. На Харківщині на навчання вирушили 150 осіб. На збори подалися і резервісти з Закарпаття. І хоч області немає в переліку регіонів, де запроваджено воєнний стан, військомати перейшли на особливий режим. З яким настроєм йдуть армійці та що на них чекає, знають наші кореспонденти. Працівник пошти Гліб Ніжегородов прийшов до Харківського обласного військомату вже з рюкзаком. Аптечка, понятне діло, бушлат запасний, полотенце, зубна щітка, носки теплі, термобільйо, сигарети, салфетка влажна. Каже, спальник, рюкзак та аптечку йому ще 14-го року подарували волонтери. З ними старший стрілець був у Донецькому аеропорту. Взяв усе це із собою і тепер. Я ще з оперативного резерву першого, тому мені, в принципі, і повістка не потрібна була. Тобто, обострення ситуації відбувало, відповідно, потрібно йти. Це моя країна, моя земля, її потрібно захищати.
Сергій Козуля свою сумку й не розкладав. Лише кілька місяців пробув удома після 5 років на службі. Повістку отримав позавчора. Зібрався за 2 години. То саме потрібно не забути. Ну, знаєте, наверное, все-таки хорошее настроение, потому что, чтобы не случилось, всегда нужно оставаться человеком и всегда нужно здраво мыслить. З Харкова до десантно-штурмових військ поїхали 40 резервістів. У військкоматі кажуть, охочих достатньо. Колишні атовці самі телефонують і приходять. Десантників, десантно-штурмові війська, танкісти, піхотинці, в основному для сухопутних військ Збройних сил України. Це всі хлопці, які мають бойовий досвід, які перебували в Збройних силах України з 2014 року, приймали участь у бойових діях. Загалом з Харківщини вирушать 400 резервістів. Якщо ситуація стабілізується, за 2 тижні вони повернуться додому. Із Закарпаття на навчання вже поїхали 2 команди резервістів. Серед них Станіслав Шух брав участь у бойових діях у 2015-му. Каже, з військкомату зателефонували кілька днів тому. У рюкзак спакував усе необхідне. Білизна запасна, карімат, всередині спальник, одяг сухий, ножики, вилки, розетки. Чого я тут? Треба показати нашим сусідам за Порєбріком, що є люди, які готові відстояти цю країну. Резервісти відточуватимуть військові навички та здобуватимуть нові знання близько 20 днів. Чутки про те, що призиватимуть усіх чоловіків, військові спростовують. А тих, хто входить до складу оперативного резерву, просять не чекати виклику, а самим з'являтися до військкоматів. Ті, хто за викликом не прийде, ми вимушені будемо ініціювати оформлення матеріалів і направлення їх до правоохоронних органів. Наразі не йде питання, що це відправляти на війну, але продемонструвати готовність стати на захист батьківщини. Загалом із Закарпаття на навчання вирушать 200 жителів області. Богдан Вербицький, Світлана Шекера, Мар'яна Мартин. Новини телеканалу Інтер. На Чернігівщині відбулися масштабні військові навчання разом з іноземними партнерами. У заході участь взяли близько 100 армійців. Бійці відпрацювали тактики ведення бою в оточенні та оборони позицій. На вишколі побував і Гліб Гаврилов. На Гончарівському полігоні армійці відпрацьовують дії у разі можливого вторгнення агресора. У вишколі взяли участь майже всі роди військ. Умови максимально наблизили до реальних бойових. До українських бійців долучилися й канадські та американські колеги. Спільно вони моделюють різні техніки ведення бою, тренуються виходити з лінії вогню, а також блокувати противника. Перед початком навчань було нанесено вогневе ураження нашим підрозділам. І після цього командирам бригади було прийнято рішення щодо виявлення розвідки, вскриття системи вогню противника. Тактичні навчання разом з партнерами НАТО відвідав президент Петро Порошенко. Головнокомандувач відзначив високий рівень бойової підготовки військових. Те, що ми побачили під час цих навчань, відмічається висока дисципліна, висока майстерність. Високий бойовий вишкіл нової української армії. Це те, чого ми досягли за останні 4,5 роки, і те, як ми готові зустрічати ворога. Професіоналізм та відвагу українських бійців зауважили і командувачі армії Канади та США в Європі. Мені дуже приємно відзначити бойовий хист солдатів вашої армії. Це справді високопрофесійні бійці. Я задоволений тим, що побачив. Маневри тривають 3 дні. Після закінчення вишку українські військові вирушать на місця ймовірного удару агресора. Гліб Гаврилов, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Мертва риба і зелена сморідна вода. Так нині виглядає річка Збруч на Тернопільщині, одна з приток Дністра. Уже багато років її нещадно забруднює місцеве підприємство, зливаючи небезпечні відходи без очищення. Що кажуть екологи, та куди дивиться місцева влада? Розбиралися мої колеги. Смердить страшно. Бачимо, як вода валить так, що відходи скидають сильно. І от пішла дуже гарна водичка, бачимо шум такий. І от річка, дорогі зрителі. Нечистоти з цієї труби тут зливають постійно. Сотні тонн течуть просто в річку Збруч.
Це видно, що воно свіже, воно трошки підмерзло. Ці стоки – залишки від переробки яблук та промивання обладнання, кажуть активісти. Їх зливає в річку місцеве підприємство, на якому виготовляють яблучний концентрат. Вже 15 років воно працює в селищі Скала-Подільська. Селяни почали боротьбу з підприємцями 3 роки тому, після того, як у річці стала масово гинути риба. Викликали екологію, викликали поліцію. Не один рік цією справою займаємося. На даний час результату немає. Влітку дуже сильний запах. Ну, через це неможливо ні відпочити просто на природі і купатись, звичайно, що страшно. Чому на підприємстві немає очисних споруд? Дізнатися в керівництва ми так і не змогли. На завод нас не пустили. Проте вдалося потрапити на фільтраційні поля. У цих знедбаних резервуарах і зберігаються всі відходи заводу. Їх мали б очищати за сучасною технологією з використанням спеціальних бактерій. З одного резервуару просто перетікає другий резервуар, свіженьке, тепленьке, яке зразу подається на трубу в річку збруч стікає. Місцева влада проблеми зі стоками не бачить. Мовляв, до заводу жодних претензій. У нас і селищних немає очисних споруд. І дай Бог, щоб у нас ще були такі самі очисні споруди, як на тому заводі. І щоб на всіх заводах такі були. Іншої думки екологи. 2 роки тому в цих стоках виявили каустичну соду – токсичну сполуку, яка спричиняє опіки. Цього року вже двічі проводили заміри. В останні показники перевищили норму десятки разів. Вони мають скидати тільки з дозволу інспекції. В даному випадку вода не чиста і без дозволу інспекції вони її скинули по якійсь своїй, можливо, причині. За незаконне скидання нечистот у річку, кажуть в екоінспекції, винних притягнуть до адміністративної відповідальності. Та все, що їм загрожує, це штраф – до 750 гривень. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. Ізраїль розпочав військову операцію «Північний щит» на кордоні з Ліваном. Її мета – знищити транскордонні тунелі Гізболи, які використовують для прикидання бойовиків на ізраїльську територію. Тель-Авів вважає риття таких підземних коридорів серйозним порушенням суверенітету Ізраїлю і безпосередньою загрозою для його громадян. Тому посилює присутність оборонних сил на північному кордоні та заявляє про готовність до різних сценаріїв. Через це деякі ізраїльські території на межі з Ліваном повністю закриті. Відставки уряду вимагають протестувальники у Франції. Інакше обіцяють продовжувати акції непокори. Чи запровадять в країні надзвичайний стан і як оговтується Париж після руйнувань? У матеріалі Світлани Чернецької. Новий день, новий протест. У слід за жовтими жилетами вийшли білі халати. Водії машин швидкої допомоги заблокували рух у центрі Парижа та підпалили шини. Вони невдоволені реформою фінансування медзакладів. Через неї багато приватних швидких можуть залишитися без роботи. Ми сподіваємося, що уряд почує наші претензії та призупинить реформу, щоб ми могли обговорити її і разом знайти вихід, який задовольнить усіх. Реформи президента Макрона не до вподоби багатьом французам. Вже 3 тижні поспіль під час вікенду протестують жовті жилети. Вони не хочуть підвищення цін на пальне і взагалі вважають, що життя в Україні стало занадто дорогим. Розтрощені та розграбовані бутики, спалені автівки та пошкоджена знаменита тріумфальна арка. А написів на стінах історичних будівель і не порахувати. Париж іще оговтується від найгірших заворушень за півстоліття. Я не чекала такого. Завжди думала, що тут живуть набагато цивілізованіші люди, що вони не здатні на подібні руйнування. Дуже дивно спостерігати таку поведінку. За вихідні затримали понад 400 протестувальників. Це рекорд останнього десятиліття. Під час сутичок загинули 3 людини. Близько сотні зазнали поранень, серед них і поліцейські. Втім, навіть попри агресивні дії протестувальників, їх підтримує 2/3 жителів Франції. Звичайно, дуже важко бачити такі наслідки протестів, але, на жаль, наразі це єдиний спосіб спілкування з владою. Президент Макрон теж відповідальний за те, що сталося. Він єдиний, хто може змінити ситуацію. В уряді вирішили не запроваджувати надзвичайний стан, але й способу вирішення проблеми не мають. Для Еммануеля Макрона протест жовтих жилетів став найбільшим випробуванням за 1,5 року президентства. Втім, він непохитний, скасовувати збільшення податку на пальне не збирається, адже новий збір сприятиме зниженню викидів в атмосферу.
Тож протистояння активістів та влади триватиме. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати прощаються з 41-м президентом Джорджем Бушем-старшим. Домовину з його тілом привезли до Вашингтона. Шанувати пам'ять державного діяча у ротонді Капітолію зібралися чинні і колишні політики. Прибули і президент Дональд Трамп з дружиною. Очільник Білого дому промови не виголошував, обмежився хвилиною мовчання. Прощання з Джорджем Бушем-старшим триватиме до ранку середи. У цей час Капітолій буде відкритим для відвідувачів. Він запам'ятався як чудовий президент одного терміну. Він поклав край холодній війні. Було багато різного, але він був прекрасною людиною. Я рада, що місцева, тож маю нагоду попрощатися. Це великий привілей. До літака без черг та бюрократичних перевірок. У аеропорту Атланти вперше у США запустили систему автоматизованої реєстрації на рейси за біометричними даними. Людина просто проходить крізь цифрову рамку. У цей час сканер читає необхідну інформацію і миттєво перевіряє документи. Так само без затримок пасажир реєструє свій багаж. Новація діє поки тільки у терміналі, що обслуговує прямі міжнародні перельоти. Незабаром її планують запровадити і на литовищі Детройта. Мільйонер у 7 років. Журнал Forbes опублікував щорічний рейтинг найбільш високооплачуваних блогерів, які ведуть свої канали на YouTube. І його очолив маленький американець на ім'я Райан. Батьки зірки завантажують ролики, у яких показані реакція сина на нові іграшки. На канал підписані понад 17 мільйонів людей, а заробіток Райана за останній рік Forbes оцінив у 22 мільйони доларів. Друге місце у рейтингу у актора і пранкера Джейка Пола. Він заробив понад 20 мільйонів. На третьому місці канал про спортивні трюки Dude Perfect. Глина проти пластику. Гончарі з Іраку намагаються врятувати своє давнє ремесло. Та чи переможе їхній глечик пластикову пляшку? Дізнаємось сюжетом. У невеличкій гончарні в давньому іракському місті Наджаф кипить робота. Це невисоке муроване приміщення належить відомій династії гончарів. Їхній родинній справі не одне століття. Я успадкував своє ремесло від батька, а він від мого діда. Кажуть, наш рід займається гончарством понад 200 років. Наше прізвище походить від арабського слова каваз, що означає глечик. Місцеві користуються глиняним кухонним начинням упродовж тисяч років. У таких глечиках зберігали їжу та воду. В Іраку – одній із найспекотніших країн. Задовго до технічного прогресу вони слугували і своєрідними еко-холодильниками. Глиняні черепки знайшли навіть під час розкопок поселень однієї з найдавніших цивілізацій світу – шумерів. Однак новий час, схоже, обіцяє відправити на задвірки історії ремесло аль-кавазів. Місцеві дедалі частіше віддають перевагу дешевому та шкідливому для довкілля пластику. Через поширення пластикових виробів та холодильників гончарство сьогодні стає непотрібне. Глечиками цікавляться хіба що поціновувачі мистецтва. Колись гончарний круг невтомно крутився цілий рік, а тепер ми працюємо лише кілька місяців, та й те ніхто не купує. Ще один глиняний предмет побуту, без якого важко обійтися на традиційній місцевій кухні – глиняна піч. У цій пекарні щоранку виготовляють сотні хлібців на продаж саме в такій печі. Ми від самого початку користуємося глиняними печами. Хліб, випечений в них, смачніший, та й піч довше тримає тепло. Тож тутешні пекарі не хочуть відмовлятися від перевірених часом глиняних пічок. Чим дають надію всій гончарній справі та давнім традиціям, що зберігаються від часів шумерів. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер». 64 спутники одночасно вивела компанія SpaceX на низьку орбіту і цим встановила новий світовий рекорд. У космос їх підняла ракета-носій Falcon, запуск провели з військово-повітряної бази в Каліфорнії. Його замовники – компанії з 17 країн світу. Супутники призначені для забезпечення зв'язку космічних досліджень та екологічного моніторингу. Рідкісне поповнення в одному з берлінських зоопарків. Днями самиця білого ведмедя привела дитинча. Хлопчик чи дівчинка поки що невідомо. Доглядачі стежать за ними з відстані, щоб максимально відтворити умови дикої природи. Перші 10 днів будуть вирішальні для життя малечі.
Дитинчата полярних ведмедів надзвичайно вразливі, особливо в перші 10 днів життя. Вони народжуються недорозвиненими, сліпі, глухі і надто залежні від матері. Завжди є ризик зараження інфекцією, тож шанси на життя 50 на 50. Але ми переконані, що із цим малям усе буде гаразд. Більше маленьких див бажаємо вам сьогодні. У 17:40 Ольга Бондарчук підіб'є перші підсумки дня. Я прощаюсь з вами до завтра. Далого дня.